Олег Ляшко, Радикальна партія. Ви знаєте, я в колі друзів жартую, що в Маріуполі я був уже, очевидно, частіше, ніж у своєму рідному Чернігові. І з 2014 року, коли ми звільнили це чудове місто, ми дуже часто туди їздимо і знаємо його проблеми. Одна із проблем, наприклад, наслідок того, що російські окупанти віджали Єнаківський металургійний комбінат, який був перереєстрований в Маріуполі, Маріуполь втратив доходів місцевого бюджету 80 мільйонів гривень. При тому, що сьогодні в Маріуполі зареєстровані десятки тисяч вимушених переселенців. Тому фракція Радикальної партії буде підтримувати закон, який збереже кошти місцевого бюджету. Адже мер міста Маріуполя, один з найкращих у країні, Вадим Бойченко, витрачає всі кошти на ремонт міста, на ремонт житла для переселенців, на ремонт інфраструктури соціальної. І користуючись нагодою, я звертаюсь до уряду, передбачити кошти на ремонт дороги до міста Маріуполя, замінити поїзні вагони, тому що люди їдуть із Маріуполя до Львова більше суток, як свині у теплушках. Ми вимагаємо. Отже, колеги,